травні почастішали випадки дивної поведінки бджіл. Телефонують колеги, вже не один телефонував і казав, що переважно молода бджола гине, у якої переповнений кишечник. Що це таке і як не спутати цю хворобу з іншою подібною хворобою, давайте поговоримо в цьому коротенькому відео. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. Слава ЗСУ! В цьому відео річ піде про декілька видів токсикозів. Початок травня – це взагалі період масового протруювання полів та те, що на них росте. Тобто бризкати можуть той самий сумнозвісний ріпак, можуть бризкати від шкідників садки, можуть сіяти пневмосівалками протруєне зерно. Тобто все це отруює і нас з вами, і наших бджіл. Значить, коли бджоли повзають, не можуть злетіти, або лежать догори черевцями, дригають лапками – все це збірні ознаки різних видів токсикозів. В цьому відео ми освітимо два види токсикозів, які найчастіше трапляються в травні місяці. Це хімічний токсикоз і пилковий токсикоз. Значить, давайте почнемо з хімічного, тут більше нюансів. Значить, по термінах перебігу цієї незаразної хвороби як токсикоз можемо виділити короткочасний з меншими втратами бджоли і більш тривалий, пролонгований з більшими втратами бджоли. При пролонгованому токсикозі бджола може повільно сипатися протягом навіть одного місяця. Тобто не виключено і таке. Давайте почнемо з хімічних токсикозів. Значить, вся агрохімія, вона ділиться приблизно на два механізми дії. Тобто зовнішній через шкіру та через хітиновий покрив шкідників. І внутрішня через кишківник. Тобто для того, щоб подіяло, шкідник повинен цю агрохімію проковтнути. Для бджіл менш шкідливою є контактна агрохімія. Сюди відносяться всі гербіциди, тобто проти сорняків. Сюди відноситься газова емульсія. Сюди відносяться там всякі анабазини, сульфати і таке інше. В общем, не будемо усе це заглиблюватися. Поїхали далі. Кишкова агрохімія вражає бджіл найбільше. Вона може бути швидкої дії і пролонгованої. При швидкій дії бджола вражається все ж менше, ніж при пролонгованій. Тому що бджола гине по дорозі додому. Тобто вона не долітає у вулик. Вона не приносить заражений пилок, заражений нектар, не складає його до сот. Бджоли-годувальниці не контактують з ним, не отруюються вже вторинно. Трутні і матка також не контактують. Тобто отруєння всередині вулику немає. Ба більше, бджоли не встигають переорієнтувати на це поле інших бджіл. Якщо дія його пролонгована, оцього кишкового препарату, да, який діє через кишківник. Тут все набагато складніше і ситуація при цих видах отруєння буває реально критичною. Значить, суть в тому, що бджола заносить отруєний пилок, отруєний нектар до вулика і гине вона поступово. Тобто вона може ще раз туди зганяти і принести ще цю порцію. На відміну від контактної хімії, наслідки якої проходять зачасту незаміченими, тобто трошечки бджоли становиться менше, але бджолина сім'я нарощує і далі свою силу, то тут уже ситуація зовсім інша. Значить, сипляться спочатку бджоли робочі, ті, що ходять за нектаром, потім бджоли-годувальниці, потім молода бджола, яка ще не літає за нектаром, потім гине розплід, тому що його нікому обігрівати і нікому годувати. Тобто сиплеться бджолина сім'я повністю. Якщо бджолина сім'я все ж таки вижила, то взимку вона буде хворіти через те, що заражений пилок та нектар залишилися в вулику, вона буде хворіти різними нозематозами, гнильцями і таке інше. Але товарного меду з неї не візьмеш ні наступного року, ні тим більше цього року. Значить, як боротися з хімічним токсикозом. По-перше, це профілактика. Значить, повинні ви тримати контакт з фермером. Він повинен в першу чергу інформувати ОТГ вашу про обробіток, видом препарату, який він буде обробляти. І ви дивитесь, наскільки можна закрити цих бджіл на період дії цього препарату. Також бажано тримати з фермером зв'язок особисто. Тобто він себе, звісно, може відчувати царем, але краще трохи себе принизити, але тримати з ним контакт. Можливо, навіть там 3-літрову банку меду йому раз на сезон давати, якщо фермер невеликий, аби тільки він попередив вас про обробіток з точною датою та точним часом. Якщо вже так сталося, що бджоли посипалися, тобто помітите ви це все тільки при пролонгованій дії препарату. Тобто коли вже починає сипатися бджола конкретно, лазити, не долітати до льотка вулика, тобто перед льотками падати. У вулику може непонятно, що відбуватися. Тобто бджола там може і сипатися з рамок на дно вулика, дригати лапками, бути збудженою або бути навпаки пригніченою. Тобто коли оці всі процеси почалися, перше, що треба зробити? Доправити до лабораторії, там, по-моєму, до 500 хворих бджіл. Також доправити зразок сот з принесеним пилком або нектаром та зразки меду, якщо він є на тих рамках. Потім це все разом з посипавшимися бджолами терміново видаляють з вулика. Видаляють з вулика і бджіл, видаляють з вулика і рамки, на які відбувалося принесення пилку та нектару.
Все це видаляють. Значить, рамки з розплодом залишають рівно стільки, скільки бджола та, що лишилася в вулику, може їх обсидіти. Зайвий розплод потрібно також видалити. Для лікування, для термінового лікування потрібно дати підгодівлю бджолам цукрового сиропу літр чи півтора, ну, протягом там 3-4 днів. В концентрації 1,5 до 1, тобто півтори частини цукру. Також в цей цукровий сироп бажано додати такі пребіотики, як ентеронормін та його аналоги. Ентеронормін, він двокомпонентний, тобто потрібно змішати два компоненти і додати його в вулику. Там в інструкції все буде. Значить, для регіонів, у яких підвищений ризик оцих отруєнь бджіл і як наслідок хімічних токсикозів, потрібно запас цього ентеронорміну або іншого пребіотика тримати на пасіці постійно. Якщо, дай Бог, він вам не знадобиться за основним призначенням, тобто лікування ураженої бджоли, ви можете його наступною весною використати в якості профілактики. Профілактики нозематозу і інших захворювань. Тобто він зайвий не буде. Крім ентеронорміну, це те, що я знаю, є імунобактерин та ембіотик. Це також перевірені пробіотики. Але ентеронормін вважається найкращим. Значить, пробіотик допоможе вкупі з оцими діями, що ви зробили раніше, тобто видалення розплоду, видалення всіх хворих бджіл, видалення рамок з отруєним пилком та нектаром. Він допоможе зберегти те, що у вас лишилося в вулику. І тепер про виновника торжества, ту хворобу, про яку нам телефонували колеги і повідомляли, це пилковий токсикоз. Значить, пилковий токсикоз також приводить до загибелі бджіл, але, на відміну від хімічного токсикозу, виключно молодих бджіл, 3-13 днів від народження. Значить, частіше пилковий токсикоз спостерігається в отакі ось роки, як наш 2023, коли холодна весна, немає приносу нектару, а є тільки принос пилку. При цьому пилок повинен бути з отруйних рослин. Рослини живокосту, чемериці, інших отаких от подібних, вони отруйні для бджіл. За нестачі основного пилку, там скульбаби, там зверби, будь-якого пилку, які бджоли на регулярній основі приносять у вулик, бджоли починають відвідувати і отруйні також медоноси і пилконоси. Значить, коли бджоли-збірниці принесли цей пилок до вулика, та бджола, яка ним харчується, тобто 3-13 днів від роду, вона їм харчується і в неї починає переповнюватися кишечник. Переповнюватися кишечник настільки, що перистальтика повністю зупиняється. Бджоли спочатку збуджені, потім пригнічені, вони осипаються з рамок. Черевце у цих бджіл, воно дуже розширене, тобто збільшене в два рази, наприклад. При надавлюванні на черевце з нього може виприскуватися рідина, тобто ці жовті непереварені зерна, тобто клейка така рідина. Якщо бджола ця намагатиметься злетіти, то цією рідиною будуть покриті всі прильотні дощечки, кришки вуликів і таке інше. Це чітко нам вказує на пилковий токсикоз. Все обгажено цим неперетравленим пилком, бджола ця зрештою гине, їй вже нічого не допоможе. Але можна вирівняти ситуацію всередині вулика. Значить, що для цього потрібно зробити? Значить, швидко, як і у випадку з хімічним токсикозом, прибираємо всі рамки, на яких є пилок. Даємо також цукровий сироп в концентрації 1-1,5 протягом 3-4 днів, там по пів літра, по літру, в кого яка там годівничка. Також можна додати в це все ентеронормін, якщо він у вас є. Після того, як ви прогодували цукровим сиропом в цих індивідуальних поїлках, наливайте туди води. Тобто для того, щоб бджола мала необмежений запас води, для того, щоб прогнати оце все через себе, залишки оцього пилку. Тобто це та бджола, яка не встигла його багато з'їсти. Отакі дії допоможуть саме таким бджолам. І на відміну від хімічного токсикозу, при пилковому токсикозу є більше шансів врятувати вашу сім'ю. Друзі та колеги, я вам бажаю не мати на своїй пасіці жодного із видів токсикозу. Я вам бажаю, щоб ваші бджілки були здоровими. Бажаю вам, щоб поля навкруги ваших пасік не оброблялися токсичними препаратами, а тільки безпечними для бджіл. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Здоров'я вашим бджілкам. Пока-пока.